У слідчому ізоляторі дві кабінки для голосування. Цього достатньо, аби до 8-ї вечора проголосували усі 472 засуджених та взятих під варту. Найстарший засуджений Олександр Гавриленко у слідчому ізоляторі перебуває 6 місяців. Йому 68 років. Термін ув'язнення отримав 3 роки за крадіжку. Спеціальної агітації в майбутньому не було такої. Читав плакати, розвішені у нас на корпусі, телевізійні програми з агітаційними кандидатами. Ну і самостійно прийняв рішення. За словами голови дільничної виборчої комісії номер 501 Ольги Щербини, в установі встановлено 2 стаціонарні скриньки для вкидання бюлетенів. Кожен раз ми звітуємо про кількість проголосувавших. На 11-ту годину ми відзвітували на окружну виборчу комісію номер 187. В нас проголосувало 136 виборців. На даний час в нас проголосувало 200, підказують мені. 225 людей. Порушень не було зафіксовано. Працює 2 столи, на яких по 2 члени ДВК. Один відповідає за видачу бюлетені, інший – за списки виборців. Перенаскладна скринька в нас так само є. На теперішній час, відповідно до списку, в нас є 21 особа, тобто це довічники, це люди, які не здатні самостійно пересуватись, тому для них підуть члени нашої комісії з переносною скринькою. Як розповів заступник начальника слідчого ізолятора соціально-виховної психологічної роботи Вадим Остапюк, день голосування проходить по плану вихідного дня. По списку виборців у нас 477 осіб, з яких 5 осіб вибуло за рішенням суду. На сьогоднішній день буде голосувати 472 особи, 16 осіб не включені до списків виборців. Є особи, які не мають права голосувати, це 9 іноземців, 2 особи без громадянства і 5 неповнолітні. Все відбувається в штатному режимі, ув'язнені, засуджені голосують покамерно, виводяться на виборчу дільницю, ну, поки зауважень немає. Засуджені та взяті під варту замість паспорту для голосування надають камерну картку, котра складається на основі особової справи. Михайло Жила, Дем'ян Цегольник, новини Поділля-Центр.